просто нею ніхто не займається. Вони вважають, що вона не має таких надприбутків. Відтак і сіяти гречку, яку купляють в аграріїв буквально за копійки, беруться одиниці. Тим часом без гречаної крупи українцям важко уявити повноцінне харчування. Ціну ж у 35, 40 чи й більше гривень за кілограм сільгоспвиробник вважає геть невиправданою. Ні, це ціна для нашого пересічного громадянина, для нашого населення, це занадто висока ціна. І додає, коли б були державні пільги виробникам гречки, крупа не була б такою дорогою.